Моніторинг якості питної води Тернопільського району провели фахівці Держсанепідемслужби. Що показали результати досліджень у нашому відеоматеріалі? То на минулому тижні представниками лабораторного центру було здійснено відбір зразків та дослідження води з природних джерел, розташованих в Сміківцях, Острові, Ступках та Гаях Гречанських. Дані взірці води були досліджені за санітарно-хімічними та санітарно-мікробіологічними показниками. В результаті цих досліджень було встановлено лише відхилення якості води за мікробіологічними показниками, а власне за вмістом загальнокисельних форм в одному дециметрі кубічному води в природньому джерелі, розташованому в селі Гаї Гречанських. В Сміківцях, Острові та Ступках вода відповідала вимогам діючого санітарного законодавства як так. Хоча хотілося б, в принципі, зазначити, що ці всі джерела, ці природні джерела, вони є поверхневою підкірковою водою, якість якої є доволі таки нестабільною, залежить від багатьох факторів та умов, зокрема від погодних умов, в момент відбору і показники якості води можуть змінюватися. Крім того, хотілося б сказати чи рекомендувати, мешканцям міста, які все-таки використовують воду з цих джерел, зважаючи на те, що її якість є недостатньо контрольованою і жодних заходів по, скажімо так, очисті і проведенні цієї води у нормативний та лабораторний контроль здійснюється не аж так регулярно. Нами він проводиться в плані соціально-гігієнічного моніторингу з кратністю один раз на квартал. Як так? Але хотілося б мешканцям сказати про те, що є певні умови не тільки, певні умови зберігання і транспортування цієї води. Як так, повторне використання багаторазових пластикових бутилок для зберігання води, в принципі, не допускається. Вода повинна зберігатися у скляній або іншій металічній тарі, призначеній для цього. Також терміни зберігання цієї води, навіть набраної з природних джерел, не допускається фактично зберігання її більше однієї доби і використання після цього в сирому вигляді. Якщо вже зберігаєте таку воду в домашніх умовах, в ємкостях довший період часу, то перед вживанням її обов'язково хоча б прокипіть.